все еще одна русского мира брошенного. Украина силовые силы ришкалцы русорцын атып кашдыгы мөвгейдә хейли сайда сила сурсат ашкарлайып. Görüntülər телеграм каналларында yayılıb. Yayılan кадрларда атыcı силовлар, гранатометлар ve мәрмелерлә янашы düşmənin мәф edilən техникасы да görüntülənir. Все еще одна русского мира брошенного. Деле, драли як, блядь. Побросали все. Ну и, мабуть, трошки ми її підбили. Да, а її все роз***ли мінометами. А, так це та, що я по ній, да? Ну да, це то, що Михалич. Михалич, бачиш, світ такий? Ту, що ти мінометом ночі, а то попав в три ночі, як біг, вибігав. Та... Помниш, що тут день? Да, помню! У нас тоже три было. Не, нам сказали...